Долучаємо до ефіру експерта міжнародника, кандидата політичних наук Богдана Ференса. Пане Богдане, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Богдане, власне, от щойно був матеріал Тетяни Логунової про те, що от Німеччина начебто припиняє військову допомогу Україні. Про це пестрили заголовки, які вийшли в деяких німецьких ЗМІ. Вони посилалися на публікацію в Bild. В українському МЗС назвали такі формулювання некоректними та маніпулятивними. От ви розумієте, до яких насправді рішень зараз готуються в Німеччині, і чи справді Україна перестане отримувати від цієї держави будь-яку допомогу? Я думаю, що навряд чи такий дуже песимістичний сценарій може бути реалізований, тому що Німеччина – наш стратегічний партнер. Німеччина – це країна-лідер в Європейському Союзі, від допомоги якої не лише у там економічному, фінансовому, але в військовому контексті залежить дуже багато. Тому, власне, в Німеччині це також розуміють, в Берліні, і ми сподіваємося, що ця допомога буде стала однозначно. Питання, які зараз виникають, і такі публікації, я думаю, вони пов'язані з внутрішньополітичним процесом, який наразі триває у Німеччині, це бюджетний процес. Він дійсно є досить складним, чутливим з огляду на те, що є коаліційний уряд. Нагадаю, це не лише там соціал-демократична партія, від якої канцлер Німеччини пан Шольц і, наприклад, міністр оборони Пісторіус, але це також ще ліберальна партія і зелені, так, ще одна партія. І в рамках цієї коаліції ну нелегко також домовити щодо там бюджету і бюджетних видатків на наступний рік, з огляду на те, що також є своя специфіка там законодавча відповідно до бюджету і формування бюджету у Німеччині, яка не дозволяє, наприклад, уряду да, канцелярії Шольца, тобто там в борги входити серйозно, як це буває в інших країнах. Тому це політичний процес, внутрішньополітичний, він є чутливим, але, власне, ми сподіваємося, що все владнається в цьому контексті. Україна надалі буде, ну, з одного боку, дійсно виконувати свої обіцянки, які надавалися раніше, ну і, власне, також реагувати на наші потреби, особливо пов'язані з нашими да, військовими операціями з обороною і безпосередньо з протидією російській агресії. А якщо от розглянемо найгірший варіант, якщо от все-таки так станеться, що німецький уряд перестане давати нам гроші та зброю, наскільки серйозними будуть наслідки для Збройних сил України? Ну, звісно, так як я зазначив, Німеччина після Сполучених Штатів країни, країна, яка найбільше нам і зброю постачає, і фінансово-економічна підтримка і допомога. Тому я все ж таки думаю, що навряд чи такі апокаліптичні прогнози збудуться, якщо хтось там їх вибудовує. І до кінця року все ж таки в нас є певна та плановість домовленості, які, ми сподіваємось, будуть виконані. Питання також інколи в 2025 році безпосередньо, особливо формуванні бюджету. Але, знову ж таки, тут політична воля всередині Німеччини має бути на нашому боці, тому що російська війна, на жаль, триває. І тут потрібно розуміти цей контекст, виклик, який, зокрема, не лише для України, а для усієї європейської безпеки ключовий. І на Німеччину також рівняються інші подекуди країни, держави-члени Європейського Союзу, які набагато з меншими бюджетами, з фінансовими можливостями, але допомагають Україні, особливо це країни, да, які межують по сусідству з державою-агресоркою, відчувають цю агресію і цей ризик набагато більше, ніж, наприклад, більш західніші країни. Тому все ж таки я б не прогнозував, що там припиниться безпосередньо допомога з Німеччини, тому що ну, Німеччина – це країна, яка відіграє ключову роль у Європейському Союзі і у НАТО безпосередньо також. Пане Богдане, британська The Times пише, що Велика Британія хоче дозволити Києву бити вглиб по Росії ракетами Storm Shadow. Але от Сполучені Штати це блокують. Чим обумовлена ця політично-дипломатична гра довкола ракетних ударів? Можливо, це от реальний страх перед більш масштабним конфліктом? Ну, по-перше, я завжди намагаюся також роз'яснювати, що країни, які є державами-членами НАТО,
вони такі досить серйозні питання, пов'язані з безпекою, не лише тієї чи іншої країни, але Альянсу, зокрема, навряд чи можуть вирішувати лише самостійно, тому що натомість є Альянс. І, тобто координація і певна погодженість, хоча вона так більше може бути неформальною, вона існує в Північно-Атлантичному Альянсі з огляду на ризики, дійсно, які враховуються щодо, наприклад, прямого зіткнення можливого між державою-агресоркою Росією і НАТО. Тобто да, ці сценарії, вони також обговорюються і до них потенційно також готуються в державах-членах НАТО. Але, знову ж таки, тут є інформація в виданнях, ці видання дійсно їх читають, вони респектабельні, але важливо також отримувати вичерпну інформацію від офіційних осіб уряду, а бажано там да, від міністра або оборони, міністра закордонних справ, прем'єр-міністра, і після цього робити вже заключні висновки щодо того, чому да, ситуація от, власне, знаходиться в такому зараз етапі. Нагадаю, що навіть коли надавалося рішення Німеччини щодо важкого озброєння, це також комунікувалось, координувалось безпосередньо з Вашингтоном. Тобто пан Шольц з паном Байденом обговорювали це питання, і після такої вже більш синхронізації рішення було схвалене. Тому партнери в рамках НАТО, вони між собою також обговорюють ці рішення. Для адміністрації Байдена, на мою думку, зараз важливо, щоб російська війна була прогнозована. Тому що в них вибори, тому що в них невідомість певна, як мінімум до листопада місяця, і от прогнозовані щодо контексту російсько-української війни важливо для адміністрації Байдена, і з огляду на це вони приймають ті чи інші рішення. На вашу думку, яка подія може стати для Сполучених Штатів от вирішальною у питанні червоних ліній? Я думаю, етапність російської війни. Тобто нам не відразу Петріоти надавали, там Айріс-Ті системи, Леопарди танки чи F-16, але брутальність дій та масштаб агресії з боку Росії, вони також ставали причиною того, що наші партнери для себе, можливо, певні лінії переходили і йшли, можливо, на підвищення ризиків в контексті своїх безпекових інтересів, але в той же час не розуміло, що потрібно реагувати і давати Україні необхідні інструменти, зброю для як захисту, так і перешкоджання тим атакам, які відбувалися і відбуваються з боку Російської Федерації. Тому етапність російської війни, вона, як правило, зумовлювала ці всі контексти, плюс там внутрішньополітичний дискурс і рішення військового керівництва тієї чи іншої країни і в рамках НАТО також. Да? Тому що все ж таки політичні рішення, вони приймаються базуючись на тому, що готують фахівці у сфері оборони, безпеки, як в США, так і в Німеччині, Великобританії, Франції. Тобто ці всі питання, вони також погоджуються, синхронізуються. Плюс сценарні підходи, які використовуються, тобто моделювання певних дій з боку там Російської Федерації, тому що всі дбають насамперед про свою безпеку, це потрібно розуміти. Стосовно етапності війни, от власне своїми політичними заявами, що Україна має повне право захищати себе, дії України в Курській області підтримали керівники таких країн, як Чехія, Естонія, Фінляндія, тощо. От чи можна це розцінювати як офіційну підтримку держави, як ви вважаєте? Ну, якщо ми отримали дійсно такі заяви, ну, знову ж таки, як ми бачимо, більше країни, ті, які межують з державою-агресоркою і набагато реалістичніше відчувають той рівень загрози від Російської Федерації. Дійсно, ця нелінійність з нашого боку в контексті да, викликів безпекового характеру з боку Російської Федерації, ця нелінійність і успішність наших сил оборони, вони дають також аргументи для держав, які в рамках НАТО також адвокатують за інтереси України. Тому це дійсно важливо, і це також додаткові аргументи тим політикам, політичним силам в державах західних переважно, які дійсно аргументують максимально в контексті військової також підтримки України. Тим не менш, багато країн від конкретної оцінки Курської операції утрималися. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Ну, ми також утримувалися від певних коментарів офіційно не один день, тому що, ну, по-перше, нічого ще не завершено. І подекуди, да, країни деякі і лідери також спостерігають за результатами. Тому, ну, я б не робив з цього якогось такого максимального, да, там, незрозумілості. Тобто, да, деякі країни, вони
неофіційно, наприклад, комунікують, можливо, да, в контексті там розуміння, що відбувається, тому що це також важливо і Міністерством оборони, і відомством, які відповідають за співпрацю з Україною. Але в той же час також поки що, да, можливо, для тих чи інших лідерів зарано робити якісь такі кардинальні заяви. От, власне, це, напевно, також цим мотивується, тому що деякі там прем'єри чи президенти, вони подекуди досить обережні також в таких речах. Дякую вам дуже, пане Богдане, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Побачення. Нагадаю, це був Богдан Ференц, експерт, міжнародний кандидат політичних наук.